Salzburg, Austria. Salzburg, salt, castle, castle of salt, the name of the city. Very beautiful actually. Люба, а скажіть, будь ласка, а Зальцбург, що зв'язано з сіллю чи як там? Так, в перекладі німецької мови це є місто солі. Якщо так точно, це є замок, замок солі. Тобто це соляний замок, так? Прекрасно. Так, давайте поколу і до середини. Давайте. Ми зробимо кілька кіл і до середини. Ратва, дивися, ратуша, ратуша. Так як у нас по тій самій схемі побудовані. Ми зараз до ратуші підійдемо, так? Ось ми коло ратуші. Є така франківська, є така львівська ратуша. Ось вона ратуша в Зальцбургу. Схоже, бачу, ага. Точно. Дивись, ратуша, знаєш, як у нас во Львові, во Франковській далі? Похоже, от вона. Тобто, по той же схемі построєні города. Ратуша, тобто Австро-Венгерська імперія. Австро-Венгерська імперія, і ми бачимо, що у них однакова схема. От вам, пожалуйста, город Зальцбург і ратуша города Зальцбург. So, we're gonna move, we're gonna go on. English? I would say ratusha, without translation, ratusha. Well, yeah, no. We don't know. We don't know. We need to be honest. We don't know.